Сімпл, дімпл та попіт – слова, які батьки маленьких українців почали чути у своєму житті все частіше. Почалося усе із додатку TikTok. Там зараз лавиноподібно користувачі публікують відео із іграшками антистрес. Для дошкольників вони можуть мати дуже таке позитивне воздействие. Почему? Потому что, ну, во-первых, они яркие, они развивают сенсорику, то есть ориентированные на органы чувств ребенка. Это зрение, слух, клацание, то есть они сопровождают какие-то такие звуки, яркие цвета, имеют иногда какой-то аромат, и при этом тактильное вот восприятие ребенка, оно обостряется. Попіт створили для розвитку дрібної моторики і концентрації у дітей. Завдяки ньому вчать рахувати, вчити кольори. Але набагато частіше їх використовують для досягнення антистрес-ефекту. Це дуже успокоює і відвлікає кору головного мозку від прийняття якихось рішень. Тобто ми повертаємося в якісь такі в тіло. Ну, просто говоря, мы возвращаемся в телесные какие-то наши потребности. А мозг так устроен, что он может решать только одну задачу одновременно. И, ну, это почти нереально в теперешнем мире. Мы живем в многозадачном мире. И все мы, дети, подростки и взрослые, мы сталкиваемся вот с постоянным принятием решений много вот на вчера, сегодня, надо много решить, быстро и сейчас. В ограниченном времени нам нужно принимать какие-то важные решения и иногда много. Хвиля популярності цих іграшок пішла від австралійських і британських школярів, які почали масово викладати ролики. У TikTok на роликах із хештагом «Попіт» понад 2,5 мільярди переглядів. Стреси – це коли багато требують і мало дають способності почувствувати радість, удовольствие. Що таке здоровий ребенок? Це ребенок, який радісний і багато двигається. Тобто, коли у нього тілесні потребності в движенні, в познаванні міра, в принятие каких-то там ощущений очень приятных, она удовлетворена. Когда родители очень много требуют, либо школа, там, да, ну, то есть взрослые ставят определенное количество требований, которое превосходит способность получать радость и удовольствие на этот возраст, на это время. Та невже у житті сучасних дітей так багато стресу, що вони мають купу антистресових іграшок? Насправді, півтора роки пандемії не залишили можливості розслабитися всім. Понимаете, ці ігрушки, вони здесь і сейчас допомагають чуть-чуть знизити напряження в тілі. Дуже часто навіть вот, в роботі психологів, психологи це використовують. Наприклад, у мене вот, була клієнтка, яка испытывала таке перевозбуждение, яка прийшла, і вона вот, просто не могла почати говорити, тому що ну, настільки вот, чувствовала в тілі напряження. И тогда я спросила, что бы вы хотели? В руки что-то хотели? Потому что у нее руки вот прям ходили. Она говорит, да, мне что-то надо. Я ее предложила выбрать из множества предметов что-то. Она взяла резиновую такую принцессу и в процессе разговора просто ее разодрала на клочья. Ну, то есть я ей позволила делать все, что она захочет. И это ей очень помогло. Тож такі іграшки є не тільки трендом, а й хорошим способом у боротьбі із стресом, навіть у дитячому віці. Проте вони не є насправді панацеєю від усіх бід.